Згідно вашого договору, ви виписали 15 кубок. Віктор Мушинський з села Лісоводи Городоцької тергромади приїхав за дровами на проміжний склад Городоцького лісництва. Замовив, розповів, 15 кубометрів деревини, аби забезпечити родину теплом у холодну пору. Вдома, каже, має пічне і газове опалення. Вирішив купити дрова для власного використання, для пічки, для дому. З війною в нашій країні, не знаємо, які проблеми будуть з газом, чи будуть, чи не будуть, але якось перестрахуватися на зиму потрібно. Одразу ж на місці чоловік отримує товаротранспортну накладну, після чого з повною машиною деревини їде в дорогу. Віктор Мушинський не єдиний, хто заготовляє дрова на зиму, попри наявність вдома газового опалення. Цього року, розповів лісничий Городоцького лісництва Сергій Садовий, краяни активніше запасаються паливним матеріалом. Люди приходять, беруть дрова, кажуть, ніби газ є, але може бути якась. Може його просто не стати, може він не буде дорожати, може його просто не стати. Сім'ю чимось обігрівати треба, дітки малі, там, внучата малі. Цього року в області вже реалізували 75 тисяч кубометрів деревини для населення, що дорівнює кількості, яку реалізували за увесь минулий рік. Попри постійний ріст попиту, дров має вистачити на всіх жителів Хмельниччини, каже начальник обласного управління лісового та мисливського господарства Петро Пишко. Ми запланували до кінця року ще 60 тисяч кубів. Я думаю, що це буде цілком достатньо для потреб населення. До кінця року маємо таку надію, що вчасно до початку опалювального сезону забезпечимо всі потреби наших людей, котрі проживають на території Хмельницької області. Замовити дрова паливні можна онлайн через інтернет-магазин лісового господарства, розповів Петро Пишко. Там, зокрема, можна обрати породу деревини та локацію, де її забрати, а ще скористатися послугами з перевезення. Також можна безпосередньо звернутися до лісгоспу або найближчого лісництва, каже майстер лісу Городоцького лісництва Артур Савчук. Приходить людина в лісництво, їй для цього потрібно мати з собою документи, які засвідчують особу, і обов'язковий ідентифікаційний код. І по цьому ідентифікаційному коду робиться договір, заключається. Людина, кожна громадянин України може максимально виписати в рік 15 кубов дров. Кожна деревина для дров має специфічне маркування – пластиковий чіп зі штрих-кодом. На цьому проміжному складі Городоцького лісництва представлений матеріал з вибірково-санітарної рубки. Спочатку робиться відвод ділянки в рубку. Пишеться польова відомість переліку дерев, потім матеріально-грошова оцінка, технологічна карта розробки лісосіки. Після цього наші працівники можуть приступати до рубки вирізки цих дерев. Паралельно в Ярмолинецькому лісгоспі, до якого належить Городоцьке лісництво, з 2012 року виготовляють паливну тріску. Її для опалення використовують теплокомуненерго області, розповів директор Ярмолинецького господарства Іван Кирилюк. Ми виходимо вже у місяць, заготовляємо порядка 2000 кубометрів готової тріски паливної. Наша задача максимально завантажити теплокомуненерго цим ресурсом, для того, щоб спокійно пройти опалювальний сезон, пройти зиму. Оце така стратегічна задача у нас стоїть перед підприємством, і наш колектив, мій колектив справляється з цією задачею. Залишки тріски паливної експортують, розповів Іван Кирилюк. Так, каже, підтримують українську економіку під час війни. Зароблена наша гривня – це є пуля, 1000 гривень – це образно кажучи, снаряд і так далі. Тобто тил має працювати. Тил має працювати для того, щоб забезпечити ЗСУ, для того, щоб сплатити податки відповідні, наповнити бюджет нашої держави. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.